Доброго дня. Вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження. Renault Master. Ізотермічний фургон з гідробортом 2014 року випуску, з мотором на 150 кінських сил, в дуже доброму стані, візуальному, технічному. Зараз вас трошки познайомлю з комплектацією даної машинки. А це саме у нас клімат-контроль. Датчики світла дощу, навігація, повна сервісна історія, вебаста в нас. В такому стані у нас рама. Вантажний відсік також в доброму стані. Нічого у нас такого немає. Гідроборт. Все працює. Без зауважень, без нарікань. Якщо у вас залишилось питання, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Слава Україні!